Доброго дня, в ефірі «Факти головних подій Одеси та області». Мої вітання. Сьогодні о 9:46 на спецлінії 102 надійшло анонімне повідомлення про те, що суд Малиновського району Одеси, який розташований за адресою Василя Стуса 1А, замінували. На місці події працюють вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група, повідомляє відділ комунікації поліції в Одеській області. Сьогодні в Одеському поліційному суді відбулось судове засідання по справі декана Одеської консерваторії та його дружини, які підозрюються у хабарі. Наші кореспонденти слідкують за подіями навколо Одеської консерваторії. Більше детально про це дивіться у наступних випусках від Лілії Демідової. Сьогодні до прокуратури Одеської області прийшли представники Національного парку «Тузловські лимани» та адвокат екс-директора Національного парку «Тузловські лимани» Іван Русів. Вони вимагали притягнути до відповідальності представників Татарбунарського відділку поліції. На думку людей, представники поліції не виконують свої обов'язки та прикривають незаконні дії забудовників, які засипають землею ділянки Національного парку та дозволяють мисливцям незаконно полювати на цій території. Нагадаємо, мисливців, які здійснили замах на зоозахисника та екс-директора Національного парку Івана Русєва, було відкрите кримінальне провадження з ознаками злочину. Про це повідомив радник начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Руслан Форостяк. В результаті конфлікту Русєв отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. 3 числа надійшло повідомлення від співробітників Національного парку «Тузловські лимани», що у них виник конфлікт з мисливцями, які начебто на території Національного парку намагалися полювати. Під час конфлікту з'явився на місці події еколог Іван Русів і також взяв участь у цьому конфлікті, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження. З цим фактом відкрите кримінальне провадження з ознаками злочину передбачено статтею 125 Кримінального кодексу. Є шанс, що змінена буде стаття, на іншу статтю відповідно тілесних ушкоджень, які отримав Іван Русів. Співробітники Національного парку є компетенція і за ними записано право притягувати правопорушників до адміністративної відповідальності, а у випадку повторних правопорушень вилучати предмети незаконного полювання. Обласна служба автомобільних доріг завершила ремонтні роботи на ділянці між мостом в Паланці та населеним пунктом Монаші. Про це заявив голова відомства Олег Варивода. Протяжність відремонтованої ділянки склала 30 кілометрів. Зараз дорожники готуються до проведення упереджувальних робіт. Как я обещал, в начале сентября мы закончили. Самая лучшая проверка, вот как сделали все свои все ощущения от этой. У нас осталось еще, в общем-то, так называемые упорядоченные работы. Это укрепить обочину ЧПС, это засыпать барьерное ограждение в городе километра, это 65 сигнальных столбиков направления, оборудовать 3 перекрестка, которые там есть, типа Староказачьего. Ремонт ділянки траси між мостом в Паланці та населеним пунктом Монаші розпочався наприкінці червня цього року. Загальна вартість робіт склала більше півмільярда гривень. Морська вода на пляжах Одеси відповідає нормам, повідомляють у департаменті інформації міської ради. За їх інформацією, всі проби відповідають нормам. У зонах рекреації морського водокористування на морських пляжах Одеси відібрано 60 проб морської води для визначення мікробіологічних показників. Всі вони відповідають нормативним вимогам. Також перевірили і питну воду. Для проведення моніторингу питної води в Одесі відібрали 11 проб на санітарно-мікробіологічні показники, 9 проб на санітарно-хімічні. Кореспонденти Суспільного намагаються отримати коментар фахівців екологічної служби стосовно поширеної інформації щодо плям невідомого походження на пляжах області. Усі подробиці в наступних випусках фактів.
Одеський зоопарк відзначить своє 96-річчя. Святкування дня народження припадає у цю суботу на 8 вересня. Заклад запрошує всіх одеситів і гостей міста на свято. В цей день на відвідувачів чекає святкова ігрова програма. Для любителів спорту на зеленій галявині зоопарку відбудеться відкритий урок з китайської гімнастики «Цигун». Заняття проведе тренер-викладач Одеської обласної федерації УШУ Сергій Леонідов. На завершення заходу всіх учасників свята запросять на показові годування екзотичних звірів. Початок розважальної програми зоопарку о 12-й годині. І наостанок про погоду. Синоптики гідрометцентру прогнозують похолодання на середу та дощі. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура в день 25-27, вночі на четвер 16-18. Морська вода залишається теплою плюс 25. Наразі в мене всі факти. Я з вами прощаюсь. Приєднуйтесь до нас у соцмережах. Бувайте здорові!